Так, доброго ранку всім. Всім, хто дивиться це відео, а це відео дивляться, мабуть, ті, хто шукає собі сільськогосподарський агрегат під назвою культиватор. От я б хотів вам представити такий культиватор як генерал. Не представити, а зробити маленький відеоогляд на прохання мого тепер вже знайомого Артура, який є менеджером компанії Агрокуб, який мені з радістю допоміг в тому, щоб я отримав нарешті свій довгоочікуваний культиватор. Чому саме генерал і чому саме фірма Агрокуб? Та тому, що півтора роки назад мені пощастило придбати навантажувач, фронтальний навантажувач фірми Агрокуб Генерал 2000. Він чудово себе зарекомендував, перегрузив величезну кількість зерна, величезну кількість піску, щебня, тому що довелося займатися будівництвом. Навіть працював як грейдер у вирівнюванні площі під площадку, але то вже зовсім інша історія. От, а зараз мова йде про культиватор «Генерал», який я придбав учора, 18 квітня, верніше, вчора він до мене прийшов. Звичайно, мав прийти 1 квітня, але війна вносить свої корективи невеличкі у виробництво навіть такої серйозної фірми, як «Генерал Машин». От логотип їхній чудовий. Так, і чому саме «Генерал», чому саме цей культиватор? Ну, по-перше, навісний він, на мою думку, трошки зручніший, адже, маючи не дуже велику кількість землі, обробляти там невеликі ділянки зручніше, звісно, навісним. Так, бачите, що немає ще, ми тільки його обтягнули, немає ще кутків, зараз ми їх поставимо. Питання стояло, звісно, 4-метровий він, тому що буде він агрегатуватися із трактором 8192 МТЗ. Питання стояло у тому, який вибрати робочий орган, яку стойку. Зупинився я із поради моїх колег, які працюють із великими агрегатами, із робочою стойкою Белота. Сказали, що буде набагато краще, набагато надійніше, ніж Гряділь. Ну, тим паче в нас ґрунти чорноземи, це не глиністі, я думаю, що вони повинні витримати. Ну, подивимося в роботі, да. Так, дивіться. Виходить, у нас регулювання самих кутків глибини на цьому культиваторі відбувається за рахунок от переставляння пальця. З одної сторони це плюс, з другої сторони мінус. Мені кажеться, самому буде це зробити не дуже просто, не дуже легко, тому що куток, чесно кажучи, важкуватий. А з іншої сторони це не так, як в мене є диски, на яких, зараз я покажу, на яких відбувається забивання пилюки. Вони у нас в цьому році вже працювали. Змазані стоять робочі диски. Білоцерківські дуже гарно працюють. Тільки захват під 892 малуватий. Забивається сюди пилюка, і тоді дуже важко регулювати. Треба розкручувати, чистити. А тут будемо надіятися, що буде краще. Так само глибина самої цієї гребки, не знаю, як вона правильно називається ще. Пружина така, мабуть, восьмерка чи сімерка, ну щось таке моцне. От відбувається зміна угла атаки за рахунок також переставляння пальця. Я думаю, тут буде трошки легше регулювати. От зараз ми прикрутимо куток, завдяки якому ми регулюємо глибину, і поїдемо в поле. В полі зустрінемося і подивимося, як же ж працює цей звір.